Із дипломами про вищу освіту і з перспективою на майбутнє в АТО – боронити рідну землю. Четверо випускників аграрно-економічного університету віддали своє життя у неоголошеній війні. Один із них – Володимир Кандела. Двічі був на сході. Перший раз повернувся, 5 днів був відпуск. Другий раз його й не посилали, він сам пішов добровільно зі своїми хлопцями. Попав практично в оточення. 50 десантників бросили на допомогу. Всі вони відмовилися. Вийшло 7 чоловік добровольців. Володимир закрив собою бойових побратимів від вибуху. Вся вогнена сила прийшлася на нього. Посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. По собі лишив новонароджену донечку та дівчину, з якою так і не встиг одружитися. З самого першого курсу у нього ніколи не було довгого. Учился он абсолютно без одной тройки, он закончил наш факультет. Я могу сказать, что он, каким он был студентом, так он и воевал в зоне АТО. Ще троє випускників того ж університету загинули, захищаючи рідну землю. Артур Міськів, Олексій Драган та Ілля Шевченко. Світлини загиблих тепер на пам'ятній дошці, аби щодня нагадувати прийдешнім поколінням. За їхню свободу хлопці віддали свої життя. Коли почалися воєнні події, коли почалися призови, мобілізації, то ви знаєте, що наші студенти відгукувалися на будь-які пропозиції, самі виходили з різними пропозиціями підтримки. Це і госпіталь, і лікарня Мечникова, і здача крові, і закупка медикаментів. Студенти-механіки навіть ремонтували бойову техніку в гвардійському разом із спеціалістами військових частин. А потім вони проявили ініціативу, а давайте відслідковувати наших. Наших – це значить наших випускників, які воюють в лавах бійців в зоні АТО. Зараз студенти-аграрки допомагають пораненим. Проте тим, хто віддав життя, вже не допоможеш. Молодь аграрного університету певна, їхня альма-матер не має права забути подвиг своїх випускників. І зараз, покладаючи квіти до меморіальної дошки у пам'ять загиблих, кожен про себе молиться, аби на ній не з'явилися нові світлини. Алевтина Варава, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.